Свій 25-річний ювілей народна хорова капела «Боян» відзначила концертом на сцені. «Від Бога наша пісня» під такою назвою з великим успіхом відбувся цей феєричний захід. Бездоганне хорове звучання старих і нових пісень з репертуару уславленої народної капели. Відомі гості і управлінці від культури, багато квітів і спеціально випечені торти до свята – цим запам'ятався цей концертний захід шанувальникам української народної та класичної пісні. Найяскравіші моменти свята у нашому відеоматеріалі. Коли палає даль багряно, відбившись в заводях ріки, здається, голосу бояна уже не чути крізь віки. Та раптом щось зламало мури, неначе гуслі чи бандура, переганя струна струну, переливаючись в луну. І ми збагнули вранці рано. Ні, не умирає дух бояна, озветься десь у глибині, то у тобі, то у мені. І озиваються віки у плесі вічної пісенної ріки. Такими поетичними рядками розпочинає свій концерт народна хорова капела «Боян», яка в ці дні святкує 25-річчя творчої діяльності. О, світла правда вічного життя! Thank you.
українці без нашої мови, без пісні немає держави. Тому не стій Україн за ту роботу, яку ви робите. Щастя, здоров'я вам, вашим сім'ям, всі гаразди. Все, хай над вами Матінка Божа весь час буде і благословляє весь час. Що це надзвичайно великий успіх колективу, який має 25 років творчої діяльності. І хочеться побажати їм і надалі таких великих творчих злетів. Хай їм цьому допомагає муза і сам Господь Бог. Адже у кожного з них є в
свій колорит голосу, кожного свій тембр. А поєднати це все зумів художній керівник Ярослав Дмитрович. І так само, дай Боже, щоб у нашій Україні ото єднання від сходу до заходу, єднання від півдня до півночі, так гарно зазвучало єдиним потужним голосом України, як сьогодні звучить наша народна хорова капела «Бояна». Далеко сьогодні українське духовенство не досягає того рівня, що мав рівень довоєнний час Української греко-католицької церкви, де один священник міг зібрати, отець Михайло Осадця, три чоловічі хори, оркестри, всього на 3 тисячі Божого українського люду, де проживали українці в Бродах. Феноменальний дух отця Михайла. Але він є у вас, у всіх ваших голосах, у талантах, у вашому розвої пісні, у любові до батьківщини, до Бога. І це краса. Аплодисменти вам! Бувало, що зрадливо хтось Oh,
Є такий дар від Бога – бути щасливим. На мені написано, намальовано, що я таким є. Я щасливий від того, що я сьогодні на концерті. Але якщо спочатку почати, я щасливий з того, що на зламі 60-70-х років мав приємність своєю дружиною Оксаною вчитися в Львівському музпедучилищі, де вчилися дві сестрички Слава і Оля Ковальські. Я тоді їх ще не зовсім розрізняв, бо вони близнючки. Але я щасливий з того, що мав нагоду з такими людьми вчитися. Я щасливий з того, що в серпні цього року я мав нагоду бути на ми мали нагоду бути на концерті Львів Моцарт, де диригентом була славетна тепер вже у світі, в Європі, Оксана Линів. Якщо всі провінції України будуть отакими, як Броди, це Україна буде процвітати. Yeah.